суті постанови полягає в тому, щоб український парламент, перш за все, заявив про невизнання того фарсу, який відбувся в Російській Федерації, і, зокрема, на окупованій території, це на території Криму. І український парламент має зазначити, що він не визнає того фарсу, який називався виборами, і український парламент звернеться до інших парламентів і Європейського Союзу, і світу, щоб вони прийняли аналогічні звернення.